На Буковині з початку року сталося 13 ДТП. У результаті аварій троє людей загинули, ще 13 травмовані, повідомляють поліцейські. Наголошують, останнім часом кількість автокатастроф стрімко зростає. Найпоширеніші причини – це водіння у нетверезому стані та перевищення швидкості. Журналісти Чернівецького Променя поцікавилися в професійних водіїв, як поводитися на дорозі, аби уникнути аварій. Жага швидкості. Без неї не уявляє життя відома буковинська спортсменка Ірина Сікорська. Свою спрагу вона втамовує на професійній трасі. Мені подобається адреналін, мені подобається все екстремальне, тому ненадки йшла-шла, я к цьому і прийшла. Ірина вже понад 10 років займається улюбленим видом спорту. Нині кількість перемог як на всеукраїнському рівні, так і на європейському не може злічити. Показує свої нагороди. Всі вони ледь вміщаються на одній полиці. Серед них є і та, яку спортсменка згадує з хвилюванням, адже здобула її, отримавши незліченні травми. Ми з чоловіком сражалися весь сезон, більше 8 гонок. На кожній гонці то він, то я. Рішалася, хто стане чемпіоном року України. И вот тогда как раз вот, когда авария произошла, вот эти пару метров мне дали победу, поэтому так уже и получилось, я стала чемпионкой и очередной раз. Втім, на наші дороги виїжджає рідко. Пояснюю, вірогідність стати жертвою ДТП на спортивній трасі значно нижча, ніж на реальній. Впевнена, що найнебезпечніше, що є на автошляхах – це пішоходи. Школьники или там даже бабушки просто вибігають прямо під колеса, поэтому тут кожна ситуація неординарна. Радить водіям на трасі відчувати себе впевненими, бути уважними та не перевищувати швидкість. А якщо трапилося непередбачуване за кермом, рекомендує. Вже занесло машину, то, звісно, що не тормозити, а в сторону заносу машину відправляти і піддати газу, щоб вирівняти її. За машиною потрібно доглядати, як за собою, зазначає колега Ірини, механік Віталій Костенюк. Вчасно міняти шини з літніх на зимові, правильно обирати пальне та перевіряти гальма. Є такі, що зараз іномарки більш того, що є АБС ці. Декотрих наших сучасних машин, там Лада, там ці Жигулі, то у них немає цих АБСів. Та лучше тормозити ривками. Плавно по педалі потихеньку нажимати і тримати завжди на передачі тормозити. Перед дистанцією там або перед спуском, або що, постійно тримати її на передачі машину. Гонщики закликають водіїв на дорозі пам'ятати закон ралі. У разі неможливості уникнути зіткнення, водій повинен брати удар на себе. Водій, так як він за рулем, а збоку штурман, який не управляє машиною, то водій завжди має, якщо відбувається ситуація, брати удар на себе. Тобто, получается, как бы его вина. В дороге, мне кажется, тоже такая же ситуация, нужно выбирать меньше из зол. Окрім того, аби уникнути біди на дорозі, в жодному разі не можна сідати за кермо у нетверезому стані, каже Сікорська. А тих, хто таки прагне екстриму та шаленої швидкості, запрошує на спортивну трасу. Там швидкості немає меж. От видите, у нас тут навіть спідометра немає, для того, щоб потім самим не боятися, скільки є. Але навіть тут без навичок та досвіду за кермо не пустять, тому спочатку потрібно пройти школу екстремального водіння. І чому-то навчитися, і теж то те же управляемые заносы, и когда выбрасывает тебя, но ты пристегнутый, ты в шлеме, и ты уже, когда оно становится как в привычку входит, ты понимаешь, то есть при наступает, когда такая ситуация, ты просто автоматически выполняешь то, что нужно. Марина Черне, Микола Остафій, Чернівецький Промінь.